ті особи, які дозволяють собі порушувати закон, не виконувати рішення судів, знущатися над українськими громадянами, повинні нести відповідальність. І мінімум – це звільнення. Мінімум. Те, що ми запускаємо проєкт «Я маю право», це дуже на часі. Зараз, коли країна перезасновується у всіх сферах життя, цей проєкт буде не менш важливий, ніж всі інші зміни. Тому що якщо твої права порушуються, то і ти відчуваєш себе незахищеним і безправним, немає значення, як там розвивається економіка.